Скільки в Одесі коштує виїхати за кордон чоловіку? Просто сказав, я продаю машину 24 години, хто дасть більше, той її забирає. Дадуть 100 доларів, будь ласка, дадуть там 10 тисяч доларів, будь ласка. Що він там, що цей школяр привез нам, що там, всі такі. Та почекай, зараз 5.45. 7.62, так, давай ще там, є бронебійні, не, нема бронебійні, та по, все. Коротше, там CMS рейс, база найомників. Ти що, та я ж це... І тупо геолокація, координати. Я такий, бля... Дивись, у нас є плити, які тримаю, а у вас є ось ця херня. Я такий... Він такий, так. Хтось каже, я пішов в гори походити, я сижу, і він військовий, так? Я такий... Я теж хочу в гори піти походити. І я такий сижу і думаю, ну він може, а я ні. Вітаємо на нашому каналі Craft Media. Сьогодні у нас в гостях наш друг Дмитро, який забороняє називати його волонтером, тому що в нього немає громадської організації та фонду. Як тебе в натурі представити, чуєш? Ну, типу, як не волонтера? Помічник. Волонтера? Помічник волонтерів. Не, ну серйозно. Та ми називаємося просто помічники. Ми допомагаємо нашим військовим. Все. Слухай, ну а взагалі давай більш детальніше, ти як одесит можеш пояснити відношення людей. Тобто є така історія, знаєш, що сьогодні постріляли, сьогодні всім страшно, все забули і далі там Ібіца, тусовки, клуби і так далі. Так, так. Я можу сказати за себе. Тобто ми у цьому... вирі події з самого початку. Тобто з 27 лютого ми почали допомагати, і в нас не було інших питань, окрім допомоги, окрім там волонтерська діяльність, окрім там спілкування. Ну, у нас навіть вільний час – це спілкування з людьми, які приїжджають до Одеси на ротацію, на відновлення, там, на лікування. І є вільний час, ти зустрічаєшся з військовими, і ти не розумієш. І я пам'ятаю, коли на вулиці, де ми займалися, і займаємося волонтерською діяльністю, де наш штаб, наше місце, не було жодних машин, крім наших. От тупо ти виходиш вранці, вдень, вночі, нема жодної машини. А потім ти бачиш, що люди повертаються, потім ну, страх притуплюється, потім, я не можу сказати, що вони все забули, але жага у лапках до нормального життя перевищує, ну, по типу, клуби відкрилися, добре, сьогодні я не піду, як так, це війна, там, я не можу собі дозволити, а потім про те, що ми казали, ну, я ж допомагаю, в мене там є в лапках індульгенція, я там задонатив, чому я не можу піти там і відволіктися? Так, це можна робити, я не буду там про те, що ми з тобою балакали про те, як відпочивають військові. Якщо військовий приїжджає до Одеси, йде до того клубу і там відривається на повну, перезаряджає свої моральні батареї там і відновлюється, в мене немає ніякого питання. Але коли ми бачимо там гей, гуй і люди кричать сильніше, ніж музика, і ти проходиш біля цього клубу, і ну, особиста моя думка, ну, трохи спокійніше. Ну, відпочивайте, але не так, щоб... Вся Україна тупо мені пише, що у вас там коїться, що там в Одесі, і ти такий сидиш і кажеш сам собі, типу, ну не вся Одеса зараз там на тому клубі чи у тому але місці. Загальна картинка але загальна така. Картинка так, що Одеса там гей, гуй, відпочиває, але я можу сказати, не виправдовуючи там наших людей, дійсно дуже багато людей, які задіяні, які там включилися у допомогу, і які свідомо, одесити свідомо уявляють, що Одеса зараз не на клуб, не в клубі, не на пляжі. Одеса зараз працює. І це, можна сказати, що дуже багато приїжджих, які тупо підставляють ну, нас. І от вони приїжджають там, ну, ти дійсно, ти приїдеш до Одеси, ти побачиш там номери автівок біля цих клубів чи на парковках, і ти скажеш, ну да, хлопці, ну тут є процент одеситів, що вони відпочивають, але дійсно в Одесі зараз гуляє, відновлюється і там відривається ну, пів України. А ще пів України там в Буковелі чи десь. І ти хочеш друзям донести, що хлопці, все норм, ми не кончені, ми працюємо, все, ну, ми розуміємо, там, свідомість, буква С, все, все норм. Але коли ти відкриваєш ці картинки, ці відео, там, де п'єнна вечеринка, наприклад, у цей день, у мене теж с**ло, у цей день роз**ла Дніпро, а там
Ну, на мою думку, можна було сказати, сьогодні п'яної вечеринки не буде. Ну. Друзі, ми просимо підписатись на наш YouTube-канал, подивитись наше відео, поставити вподобайку, залишити коментар, щоб якомога більше людей змогли його побачити в подальшому. А також підтримати нас своєю підпискою на Patreon, Buy Me Coffee та спонсорстві YouTube, щоб у нас була можливість орендувати камеру, платити зарплатню нашим операторам, монтажерам, редакторам і робити якомога більше цікавого українськомовного контенту. Дякуємо! Є така історія, якою багато хто прикривається, типу, відсоток від заробітку на ЗСУ, там, типу, 20% на ЗСУ, або там, ми донатимо на ЗСУ, тим самим прикриваючи свою діяльність, що, типу, так, у нас клуб, у нас тут тусовки до утра, але ми, типу, це робимо, щоб допомагати. Є такі випадки, що, наприклад, та ж Ібіца, якийсь відсоток зі свого, там, зі своєї каси, яку вони заробляють, донатять на армію. Ти щось таке знаєш? Так, я чув про це. Я можу сказати, ну, попередньо я хочу сказати, що під цим соусом допомоги ЗСУ можна навіть героїн і метадон продавати і казати, ну ми ж донатимо. І це має виправдати цю людину? Ні. Тобто я теж кажу, що якщо бізнес працює, якщо він там допомагає ЗСУ, Це буде не про Ібіцу, а взагалі. Наприклад, якщо це багатомільйонний бізнес, який відпрацював сьогодні і заробив, там, наприклад, 3-5 мільйонів за вечір чи там, за місяць, і купити один там, дальномір за 50 тисяч гривень, ну, камон, ну, чуваки. І ще одне питання про те, що ти кажеш там, великим фондам чи на якісь там круті збори. Люди хочуть бути співучасні до чогось великого. По типу, блядь, ось там збирають на якісь там ударні дрони. І пам'ятаєш, як той фільм? От люди, я дійсно бачив, коли це там дійсно було. А кому ви допомагаєте? Я кажу, ну там хлопці 28-ї бригади. Там. А хто це? А є сторінка подивитись? Я кажу, та там дядьки по 40-45 років, ну по типу, нема в них там сторінок. Зрозумів. І ти відчуваєш, що дайте мені подивитися на них. Я такий, по типу, блядь, а якщо в них нема, ну, там, якогось крутого відео під фонг, чи там, як вони щось, ти гадаєш, що вони, ну, роблять не то, я кажу, вони там-то, там-то, вони там тримають тут, це кулеметники, вони на Бахмутському. Подивитися можна? Я кажу, нема, ну, нема чого. І дійсно, багато випадків було, коли кажуть, добре, а я не знаю, це буде у відео, не буде. Приходили люди і казали, ми хочемо допомогти якійсь медійній персоні, яка воює. Я кажу, вибачаю, це не про мене. Ну, по типу, ми допомагаємо в незалежності від того, тобто люди вже хочуть отримати профіт від донату. Я тебе переб'ю, я тобі скажу, з початку війни усім своїм друзям військовим, новим знайомим військовим, я всім рекомендував і по сьогоднішній день рекомендую. Інстаграм, Телеграм, всі соціальні мережі. На жаль, типу, на початку з цим було менше проблем. Зараз, коли от якраз війна прийшла в цю стадію, знаєш, коли всі ганяються, там хочуть там сфотку з медійною людиною, медійним військовим, там якийсь особистий фідбек від нього отримати, знаєш, якесь повідомлення, о, друже, дякую, ти нам допоміг. Але насправді тобі сказати, що наявність у тебе у твоїй бригаді, взводі або групі соціальної мережі дуже сильно багато питань так знімає, які можна закривати. Коли чи ти швидше? Та ти показуєш свою діяльність, свою роботу. Люди дійсно бачать, що блін, ну ти працюєш, ти реально їх захищаєш, і вже вірогідність того, що тобі допоможуть, вона ну набагато вища. Я погоджуюсь, тому що в нас теж були випадки, коли в нас, як ти питав, можна з якимись одеськими рексами записати інтерв'ю. Я казав, так, є, але я телефоную, а там починається тільки без обличчя, тільки зі змінним голосом. Ну, є такі люди, дійсно, вони кажуть, ми далекі від цього, ну, нам по типу це не потрібно. Я кажу, хлопці, якщо у вас, наприклад, там зламалася автівка, у вас є якась сторінка, там, де немає облич, там, чи ще щось, і ви просто показуєте вашу роботу, вашу працю, що ви виконуєте, де, у яких жопах ви там лазите, і якщо ви просто виставляєте пост і кажете, хто бажає допомогти, допомагайте, це пришвидшить вам. Вони такі, а це що, типу, попросити грошей? Я кажу, чувак, це вже інше. Та ні,
та ні, я своєму другу подзвоню, тобі подзвоню. Я кажу, а ти розумієш, що я буду для виконувати. Тебе буду виконувати от, роль секретаря-адміністратора. Тобто, в нас є круті хлопці, ось дивіться, там намонтували відео, ось дійсно вони роблять, хто хоче там дізнатися більше, ми можемо розповісти в директі. Але ти, за, він каже, так, я про це не думав, я взагалі не знаю, як то працює, ну, тобто, ви там займаєтесь, я кажу, ти думав, що це особисті гроші, які я просто тобі... Він такий, ну, я про це не думав, тому що в мене там війна 24/7. І я теж казав, по типу, коли з'являться ваші банки, ваші сторінки, і, тобто, люди зможуть взяти вас, ну, там, як патронат, на патронат, по типу, це круті хлопці. Ну, і дійсно, є інша сторона медалі, там, де є діди, ну, там, люди, яким, там, 50-55, і вони дійсно виконують не менш важливі, там, не менш важливі там, речі, і там, беруть участь у там, штурмах і операціях. І коли їм розповідаєш, будь ласка, запишіть відео і скажи «Дякуємо, Craft.ua», і тобі приходить відео, і ти бачиш, що там людина тупо за***на, і вона «Дякуємо, там, Craft.ua», і ти такий і так з'їде. Я, до речі, такі відео не прошу. І у мене таких відео немає. До речі, я хотів у тебе спитати таке питання. У тебе була BMW? Так. М3? Ну, так. Жовта. Так. Де вона? Вона в Києві. Вона продана. Вона продана 1 березня 2022 року. І вона... Ну, там історія дуже цікава і... Я 27 лютого відправив свою родину за кордон, дружину і доньку, і тупо сижу і такий, потрібно щось робити, потрібно щось робити. Продам беху. Ну, дивись, тут таке просто мене, дуже багато людей, та й ти мене знав через те, що я по одеській ПОЦ будую одну машину, одну автівку 11 років. Тобто вона була чорна, потім жовта, одні колеса, інші колеса, підвізка, мотори, коробки. Тобто це було моє хобі, і люди мене знають Діма 3-3-2. Тому що на машині, тобто як коли там робив інстаграм, ну, не у мені фантазії. Діма, кафе у Наташі. Да, там, Діма, які там номери? Тому що інстаграм був заточений там на машину. І мене дійсно багато людей знали там через цю машину. По Україні, там, і за кордоном. І я такий сиджу і думаю, ну взяти просто гроші, там, з кубишки достати, сказати, ось я молодець, по типу, я там відправив на ЗСУ гроші, там, робіть те саме. Всі скажуть, ну молодець, в тебе є там гроші, а в мене їх нема, що мені там, піти взяти в борг. І я такий сиджу і думаю, в мене є моє хобі, ну, і воно там коштує якісь грошей. Але зараз, ну, не до хобі. Зараз дійсно потрібно допомагати. Якщо ти не вмієш тримати в руках зброю, і це не виправдання для мене, це мінус для мене, тому що я почав стріляти з автоматичної зброї тільки під час повномасштабного вторгнення, коли я сказав друзям військовим, ну дайте потримати, тому що я там, ну, такий я, не тримав зброю до 32 років. Я такий сиджу і думаю, потрібно, ну, віддавати щось, потрібно жертвувати, тому що, ну, це як символ. Наприклад, для мене машина багато значила. Але навіщо мені ця машина, якщо в нас не буде міст, в який ми маємо їздити до своїх друзів? І саме гірше, що в нас можуть не залишитися друзів, до котрих їздити. І так це і сталося, тому що коли я її почав продавати, я не сказав там ціну. Я просто сказав, я продаю машину 24 години, хто дасть більше, той її забирає. Дадуть $100, будь ласка, дадуть там $10,000, будь ласка. І мені пише мій друг, його вже нема. І він каже, я її заберу тільки для того, щоб для тебе зберегти її. Я кажу, ні, чувак, я її назад не візьму. І він каже, ні, чувак, я знаю, що для тебе, ну, ця машина значить, і я хочу її купити, просто щоб я для тебе зберегти. І ми ще в мирний час будемо кататися на цій автівці. І це Устім. І в нього не вийшло зняти гроші, тому що 1 березня в Києві обнальщики сиділи на жопі рівно і не працювали. Він каже, я не можу. Я кажу, чувак, 24 години я сказав, ну це слово, по типу, хто дає гроші, він каже, в мене зараз не виходить. І він мав бути у той день, коли його вбили, він мав бути в Одесі, забирати автівку. Я кажу, чувак,
Ну, я сказав 24 години, по типу, мене не зрозуміють там суспільство. І забирає інша людина, теж мій друг, теж з цією думкою, що типу, я збережу машину. І ми, я продаю машину, відправляємо гроші. Це все записується на відео, тому що це не просто там, знаєш, одеські пошті. Я продав машину, я відправив гроші, це ми все показуємо. Я пишу до своїх друзів, у котрих не одна машина, як хобі в мене, а декілька. Я кажу, хлопці, давайте там зараз ми відправимо гроші, попродаємо машини, тому що ми маємо на це можливість. І дійсно там є певні люди, які заразилися цим прикладом і сказали, так, вірно кажеш, потрібно зараз допомагати. А 4 березня у Стіми не стало. Його розстріляли в Бучі. А куди ти гроші відправив з машини? Та ти мене все будеш хуй. Притулі? Ні. Я його не знав. Я не знав, хто такий Притул. А кому Притул ти відправив? Приватбанк. Допомога ЗСУ. У всіх така реакція. Звучить круто, так? Відправив гроші на ЗСУ. Я не вмів волонтерити. Я не... За скільки ти продав тачку, якщо на секрет? 280 тисяч гривень. По тому курсу це там 10 тисяч. А скільки вона загально от, за її всю історію реінкарнації стала тобі? Мене дружина буде дивитись. Ладно, я шуткую. Ну, за весь час. Бля, ну це буде виглядати пафосно чи ні? Ні. Ні. 50-55. І ця машина зараз в Києві їздить, типу, да? Так. Ти її викупити не хочеш обратно? А... Ну, не було такої думки, знаєш, коли вже більш-менш все так устаканили, забрати все таки. Я сказав, що тільки після завершення війни, і якщо в мене дійсно буде можливість, я буду розуміти, що там... Я маю моральне право, і в мене не буде куди. А я не знаю, от в тебе буде колись момент, коли в тебе будуть вільні гроші, котрі ти не будеш знати, куди діти. Ну, якщо ти там не станеш мультимільйонером. От, наприклад, я розумію, що ця війна з нами назавжди. Тобто, закінчується війна нашою перемогою, і в нас залишається ще купа питань до тих хлопців, які віддали своє здоров'я, які отримали каліцтва, до родин, які втратили. І тобто просто сказати там по типу, я купую назад машину за 10 тисяч, я знаю, скільки там коштує ця машина, я знаю, скільки можна зробити на ці гроші. Тобто на ці 10 тисяч, ну, коротше, це повне переосмислення своїх хобі, своїх бажань і того, з чим ми зараз зіткнулися. Тобто, я знаю, що до кінця мого життя я буду знати, куди витрачати гроші, вільні гроші. Так, я не буду там повним аскетом, в мене є родина, в мене є там дитина і так. Але свої хобі, свої побажання, як це не звучало, там, купити диски за 2, за 3 тисячі доларів, мабуть, вже ні. Ну, я тобі більше скажу, я, в принципі, не те, що там змірився з думкою, я прийняв до себе, і я зрозумів, що, в принципі, тим, що я займався все своє життя свідоме, от автоспорт, тюнінг, тачки, от ця вся движуха, що не те, що там, ну, я хочу або не хочу, в мене немає внутрішнього бажання навіть повертатися. Тому що я розумію, от я собі навіть вже такий план прописую, що от, окей, завтра, кажуть, перемога. Mm-hmm. Все, хлопці повертаються додому, забираємо полеглих братів. Але я знаю, що треба там відновлювати міста, допомагати сім'ям, повертати дітей. Купа роботи нас чекає. І, типу, в контексті цього, що нас очікує після перемоги, якщо, ну, реально, ми там всі вижимо і переможемо, але я в це свято вірю, то, ну, типу, який автоспорт, який тюнінг? Типу, все, це десь там. Поняв? І якби це пафосно не звучало, це вже, ну, це минуле життя. Все, так. Це такий, знаєш, пройдений етап. Так, от у мене теж саме. Тобто, мені там друзі писали, та ти там не переживай. Я кажу, хлопці, я це робив з посмішкою. Я це робив, я дійсно, в мене був там за 3 чи 4 місяці до початку повномасштабного вторгнення був пост, навіщо я це роблю. Тобто 10 чи 11 років в мене була машина. І я написав, типу, що це не купа заліза, а це там друзі, це як фотоальбом. І я тоді написав, по типу, якщо мене хтось спросить, навіщо, я не зможу відповісти.
А тоді я просто написав, ну, по типу, зараз я розумію, навіщо це. Ну, по типу, дуже багато людей побачили, що дійсно там, я не хочу казати, що я там якийсь там крутий приклад, але просто як приклад для свого кола спілкування, що хлопці, по типу, от я роблю так, якщо ви хочете доєднатися, ну, можете зробити те ж саме. І я гадав, що це, ну, викличе якийсь там резонанс серед моїх друзів, у котрих там одна, дві, три автівки, і вони скажуть теж, тому що ми всі з автодвіжухи, ну, по типу, ми спілкувалися до війни на автотеми. Ну, от, і я кажу, ну, не потрібно зараз вивозити тачки, потрібно зараз їх намагатися продати та допомогти цими грошима, тому що нам ці тачки не будуть потрібні, якщо щось піде не так, якщо хтось не вистоє, рідний незнайомець десь не вистоє на фронті, то ти з цією тачкою будеш в дупі сидіти. Ваше основне направлення на початку війни – це було виготовлення бронежилетів комплексно, тобто не тільки бронеплит, бронежилетів. І наскільки я знаю, ви ні одної плитки, ні одного бронежилету нікому не продавали. Ні. Тобто це була не комерційна історія. Ні, ви збирали кошти, тобто люди вам донатили, на ці кошти ви робили вироби і передавали вже так, війську. Так. То розкажи, як у вас це розпочалося? Все розпочалося з того, що мені телефонує мій друг. Ну, спочатку все там, кому допомогти там. Друзі, пішли на фронт. Де ви зараз? Ми там зараз, там. Дійсно, можу сказати, серед мого кола друзів не багато людей опинилося одразу там пеклів, там, в сраці. І ми зараз там. І були дійсно ті, хто вже там під Херсоном, ну, ти з ними познайомишся. І я дзвоню, що там потрібно? Блять, чувак, потрібно там взуття чи ще щось. І ти, наприкладу, там, спочатку це було особисті гроші, тобто ти йдеш, купуєш там, а ти хочеш купити найкраще, тобто лово, а його нема, а ти знаходиш, і ти стаєш таким типом, який знає все, де дістати. І тебе тупо, чисто одеський тип. Так, і тебе тупо, ти там виставляєш, що хлопці там знайшли лово, де, і тебе тупо директно зараз там телефон може півгодини лежати спокійно, а до того там ти викладаєш, що ти знайшов якийсь там шеврон України. Чи лови, чи там якусь нормальну розгрузку, тебе тупо розривають у тому інстаграмі, де, дай я тобі скину грошей, пойди мені купи, відправ, будь ласка. І ти йдеш, купуєш там, наприклад, лови, потім передаєш там, а що ще потрібно, там то. І завжди було питання, от тупо перший місяць ти мог принести, я дійсно приносив і давав там дрони. Спочатку FPV там, ну, Mavic'і, але з цими окулярами. От, потім звичайні Mavic'і. І от ти приносиш типу, таку річ, і ти такий гадаєш, це Mavic. І він такий, дякую, нема бронежилета. І ти такий, чувак, бронежилета нема? Я такий, нема. Він такий, ну, якщо буде, ми зараз взагалі без нього. Я такий, ну, де його дістати? Сідаю, телефоную тим, ти теж будеш сміятися, мені продають з рук 4 бронежилета британські МК-2 з такою хіньою, тут, типу, сталеву, що воно тупо, ну, і там якісь плити, там, незрозумілі, але там є клейма, що, я кажу, скільки там, є 4, я думаю, все, я там, переможець у житті, я кажу, скільки? 700. Я такий, 700. Він, ну, маємо те, що маємо. 700. Береш? Ні, дай, мені вже телефонують. Такий, та-да, беру. Беру гроші свої, йду туди, там виносять таке, я кажу, так воно ще і БУшне. Він каже, так, хлопче, береш чи не береш? Ну, тупо одеськи, я такий, на гроші, забираю цю хуйню, йду до хлопців, ну, там, телефоную, вони кажуть, ми там за 2 дні будемо, можеш нам вислати. Я такий кажу, та там кажуть, що на новій пошті їх там скомунізять, не треба. Вони кажуть, та висилай нам. Висилають такі, дякую, ну, типу, норм, а що за плити? А ти, ну, ти розумієш, що ти віддаєш те, що має рятувати твого друга, там, товариша. І ти такий, мені казали, що британські, що вони добрі. Вони такі, ну, добре, зараз будемо стріляти, а ти не розумієш, що, ну, типу, воно ж одноразове. Зараз ми будемо стріляти, потім тобі скажемо. І перед телефонують, кажуть, так, добрі плити, все витримали, будемо їх носити.
Я такий сиджу і розумію, що ну, 700 баксів, ну, типу, за одну, за один бронежилет. Так, він дійсно там, ну, з виробництва не самопал. Я такий сиджу і думаю, ну, а з чого його роблять? Ну, по типу, так, одразу, керамічна – ні, тому що в нас нема там потужності, виробництва, але є сталеві. Телефоную друзям, кажу, слухайте, а сталеві взагалі? Вони кажуть, так, нам видають теж сталеві. Я кажу, держава видає сталеві. Він каже, так, видає сталеві плити, там є таке темп 3000, це добрі плити. Я такий, ну, добре, давайте дивитися, що це таке. Спочатку там ДСТУ, там, як їх відстрілюють, то і тут у нас в Одесі починають там хтось в інтернеті казати, що ми там винайшли, можна з ресор робити плити. Я там, пам'ятаю там... цю тему. Це піздець. Я такий сиджу, ну, мені дійсно було спочатку там сикатно, я кажу, ну, щось ви зварюєте, нарізаєте. І я телефоную туди хлопцям, а там дійсно ентузіасти, які там знайшли, їх щось там роблять. Я кажу, а можна спробувати? Вони кажуть, в нас вже немає ресор, якщо ти знайдеш десь ресори, приїжджай до нас. Там ще була якась градація, типу, відзяла ресори і від москвича, ще пам'ятаю, типу, це самий топ, типу, п'ятий клас, а якась там інша машина. Там така сталю, ну, це зараз до тебе приходить. І я такий кажу, а що потрібно? Потрібно там ресори. Я такий кажу, добре, я пишу в інстаграмі, в кого є ресори. Мені одразу там люди пишуть, там можеш забрати, можеш те, можеш все. Я приїжджаю до хлопців, вони дійсно нарізають, такі кажуть, ось там, а там черга, там робили буржуйки, і, ну, варили буржуйки, і водночас варили ці плити, варили їжі. Ну там хлопці дійсно, їм там вітання, якщо вони будуть дивитися, дійсно там, ну, топові, вони там працювали, там тупо роємно. Я приїжджаю з цими ресорами, кажу, ось мені там потрібно, вони кажуть, не тільки тобі, тут буде черга, ось бачиш, там валяється, ось це все ми маємо щось там наробити. У них щось там не виходило, потім виходило. Коротше, мені дають першу плиту, я телефоную нашому другу Артему, кажу, потрібно відстріляти плити, він каже, так, добре, а це було початок березня. Він каже, добре, я в центрі міста. Я кажу, ну, зараз буду, приїжджаю. Він каже, підіймайся, там була перекрита площа, екс-площа Екатерини, вже Екатерини нема. І він каже, підіймайся, я такий думаю, ну, мабуть, я його зараз заберу, ми кудись поїдемо і будемо десь на полігоні відстрілювати там щось. Я такий підіймаюся, відкриваю шлагбаум, це до вас, до нас, він виходить. Такий, я дивлюся, там техніка стоїть, і тупо, ну, це перше такий, як холодний душ, тому що ти в Одесі там бачив, ну, техніку, а ти бачиш то місто, яке в тебе асоціюється з, ну, там, радощами, там, люди гуляють, а там тупа техніка у бік моря з стволами. Я такий, ого, він каже, так, норм, ну, по типу, що, а що, а я дивлюся, ну, ти питав, танк бачив, а я тоді його перший раз побачив, як стінку такий. О, він пішли, пішли, пішли. Я кажу, куди ми йдемо? Він каже, йдемо, зараз будемо відстрілювати плит. Я такий думаю, куди? Ми йдемо в бік Потьомкінських сходів. Я такий, що ми будемо, куди? Ми спускаємося, там є такий парк, Стамбульський парк. Вони ставлять плиту напроти дерева і такі. Я стою і такий думаю, якщо б мені хтось місяць тому сказав, що я буду у центрі міста, під Потьомкінськими сходами, відстрілювати плити, які зварили якісь хлопці. Я б сказав, це якийсь там сюр, це сон. Ну, це не... І вони такі, зараз буде, і по рації, не там, все нормально, зараз будемо відстрілювати бронеелементи на випробовування, там, давай. І там з пекача, з автомата. Я такий стою, тупо, і багато, ну, дуже багато військових, і всі такі, ну, що там, ну, що він там, що цей школяр привез нам, що там, і всі такі, та почекай, зараз 5.45, 7.62, так, давай ще там, є бронебійні, не, нема бронебійні, та по, все, підходимо, ну, і тут ти знаєш, щось тримає, щось не тримає, тут проходить, тут не проходить, я такий стою, розумію, що, ну, це не то, що я дозволю собі передати, вперше за все, там, військовому та своїм друзям, тому що друзі там були без елементів захисту. Я такий кажу, ну, таке, вони кажуть, ну, взагалі воно тримає, але там, я кажу, ну, добре. І потім ми познайомилися з хлопцем,
який просто в інтернеті пише, типу, ви своє там лайно з ресо. Ну він дуже такий агресивний був. Ну він дійсно там, Саша, тобі вітання, дякую тобі. І він каже: ви своє лайно там з ресорів ні в коєму разі не передавайте, тому що потрібно випробовувати такими-то патронами, такими-то набоями, там то-то, є класи. Я а такий... ти пам'ятаєш цю історію, що типу ще була різниця між такими патронами і нашими, і я пам'ятаю, коли ми якісь плити відстрілюв, і всі такі так, зараз я позвоню, типу, дзвони, алло, слиш, а є п***ки патрони? Ні, нема. А, чекай, ще я пацанам в Гастоміль наберу, там п***ків заєба. О, слышиш, візьми п'ятерок п***ських, типу, а вони там були якісь потужніші, що, типу, вони... і... ПП, пуля, та, повишеної пробиваємості. Та, пробиваємості. Просто в на, у наших більше там червона юбка, кулі. А там чорна чи фіолетова. Да, і да. Ось про це ми дізналися в просто мені Саша, мій друг Саша Кук каже, дивись, що я знайшов просто в інстаграмі. Я такий кажу, а можеш зв'язатися з ним, ну з цим хлопцем. А він там тупо валить, ви хуйною займаєтеся, якщо ви хочете випробовувати, випробовувати такими-то набоями, так-то, так-то. І я бачу, що він теж ДСТУ. Тобто я ДСТУ читав, і він і я такий, треба з ним сконтактувати. І ми до нього приїжджаємо, там Саша йому пише, типу, здрасте, ми ті-ті-ті, ми там робимо то-то-то. Він такий каже, можете до мене приїхати, давайте ви там теж такі авантюристи, хочете зробити, в мене дещо є, що показати. Ми кажемо, в нас теж є. І ми приїжджаємо, а ми винайшли таку штуку, як антиосколочний слой. Тобто, тобто нам лікарі і медики сказали, що якщо ви просто бажаєте зробити там плитку і покласти її у якусь тканину, це повна хіня, тому що якщо там куля врізається у плиту, навіть котра там тримає, по-перше, там є заперешкодна дія, це теж потрібно. І нам у процесі того, як ми вирішили робити там бронежилети, ну ми їх не називали бронежилети, ми називали їх броніки, тому що там плита, там самопальна, то самопальна. Бронежилет – це сертифікована річ, котра має там сертифікати, випробування, балістичну експертизу. Ми казали, що ми робимо. І ми приїжджаємо до цього хлопця, і він такий, а що у вас? Ми кажемо, от в нас плита. Він такий, що на неї там наклеєно, що це за хіна? Типу, ми кажемо, це типу, антиосколочний слой. Він каже, так, ви молодці, я зрозумів. Нам теж медики про це розповідали, що коли куля влучає, там, розльот, так, типу, металеві стержні, вони можуть там у шию, в артерію, в руку, в пах. І, ну, по типу, спочатку вирішуйте, як ви... Після влучання, тобто плита ви знайшли, але після влучання, куди осколки діваються, і заперешкодна дія. Якщо там влучаєте там гуля, не знаю, там 4-5 сантиметрів, переламало. Навіщо це взагалі просто не потрібно, тому що ви будете надавати каліцтво людям. І коротше, ми це все показуємо, він такий каже, дивись, в нас є плити, які тримають, а у вас є ось ця хіня. Я такий... І він такий, так, ми тобі плити, а ти накатай ось цю хіню, і завтра ми їдемо відстрілювати. Ми вночі тупо катаємо цю штуку, не було ще там того місця, де ми робили. Ми тупо робимо у дворі там приватного будинку моєї мами, тупо катаємо. Це ще там у 6 годині вечора, вже комендантська година. Ми тільки в нього забрали ці 20 плит, а ми такі, ну, ми не бачили цільно металевих плит. І я такий, ми до нього в офіс заходимо, а в нього вже аптечки, айфак, в нього вже там шоломи лежать. Ну, якийсь продвинутий такий вже так, був чувак. Так, дуже. І я виходжу, і ми дивимося з пацанами, це дійсно там 10-9 березня, я один на одного дивимося, я кажу, хто це, що це за Тоні Старк, я говорю, сталева людина, в нього є все там. І ми так і дали йому там Тоні Старк. І ми отримали від нього ці сталеві плитки. Накатали, наступний день поїхали, вони їх там по всій програмі іменно відбахали. І всі такі, хто стріляв, кажуть, типу, а де, ну, типу, пулі, розліт? Я кажу, воно там всередині. Вони кажуть, та ну, не, там розрізаєш то, що я тобі розказував, відкриваєш. І там тупо нашпиговано тими сердечниками. Ну, дійсно, коли 19 пострілів у плиту, воно все відлітало. Але там 5, 6, 7 у плиту, воно все то просто дірочки такі, і там все залишалося усередині. І вони кажуть, так, коротше, ми будемо робити, ми там надаємо плити, а ви накатуєте цей слой. Потім ми вже самі знайшли, де можна брати плити. І, тобто ми працювали... Тоні Старк від вас відокремився? Ні, ні, ми досі з ним дуже там в гарних відносинах. Це мій друг, і в нього зараз
благодійний фонд, за котрий я там ручаюсь і кажу, що якщо б мене спитають, благодійні фонди, мізинець кладу на відсік, це ви і він. Ось от люди, яким я максимально респектую, вони зараз і впівдронами займаються, угу. Автівки, і броньовані машини, тобто красавчик. Реклама. Хвиля 91. Хвиля от, 91. В Одесі, от тупо респект максимум. І вони робили своє направлення, а я кажу, ну в нас, і в нас теж люди, ми ж показували це все, я кажу, якщо хтось хоче долучитися, ми показували, що ми робимо, як воно працює, тобто всі відстріли, якщо хочете, можете донатити, ми знаємо, де брати там плити, цей 30 МНБ5, Рамор, Сейбур, коротше, там всі ці метали, сталь, я кажу, і ось ми це робимо. У нас вийшов там бронік, не бронежилет, він вийшов там 9,5-10 кілограм. Це ще достатньо легкий насправді. Ну, якщо не брати в умові керамічних плит, так, це нормально. Так, і у нас приходили люди, які там, ну дійсно, там спецурики, наші друзі. І ну, ми критику отримували постійно. По типу, я дуже до цього добре ставився. Якщо в мене приходить людина і каже, це я, я кажу, добре, а як зробити краще? І отак ми там прийшли до певного результату. І приходили спецурики, типу, ой, чувак, ну це каналізаційний люк, і ми там бігати в цьому не будемо. Я кажу, розумію. Но більшість людей, які там надсилали запити і приходили до нас, я кажу, там, хлопці, це 10 кілограм ваги. Вони кажуть, добре, в нас зараз 13. Я такий, працює. Але тут, ну, треба зауважити, нагадати нашим глядачам, що ці події, про які ми розповідаємо, в той час взагалі не можна було нічого купити. От, тоді, я пам'ятаю, така історія, от реально, якщо б ти був Тоні Старком, мультимільйонером, мільярдером, твої гроші нічого так. не рішали. Від броніків, касок, аптечок, так. набоїв. Ну, тупо так. реально люди, я пам'ятаю, до мене військові приїжджали, знаєш, тупо, от долари, купи, а ти такий, пацани, ні. В смислі? Ні, ну, тіпа, нема. Я в Одесі пам'ятаю, 6 чи 7 березня ми заходимо до військового магазину, і стоїть там дід, ну, мабуть, 60-65 років. А ми заходили купити ліхтарики для хлопців. І стоїть дід і такий каже, що у вас є? Вони кажуть, нічого. Він каже, якась рушниця. Немає. Він каже, може якась потужна пневматика. Немає. Ти зараз подумаєш, що я тупо навалюю одеські там так, приколи. Так і було. У нас в Києві так само і було. І він, ти зараз зрозумієш, і він такий, а що це за херня? Вони кажуть, арбалет. Він такий, а з нього можна когось вбити? Вони кажуть, ну, тварину, якщо там поцілити, він каже, давай арбалет. І я такий дивлюся, і я тупо розумію, що, ну, люди будуть там намагатися всього, що є. Ну, тупо немає вже нічого на прилавках, немає нічого, а тупо дід каже, давай арбалет. Об'єми цієї допомоги, наскільки вони зменшились, ну і в порівнянні з тими ж донатами, немає ще відповіді? Стосовно донатів, наприклад, на початку ми могли закривати збір, я просто скажу про швидкість закривання зборів. Наприклад, ми виставляємо збір, який там потрібно закрити там два мавіки чи там, він може, міг закритися за 7-8 годин. 200 тисяч гривень могли закрити. Тобто ми навіть не робили окремий пост в Інстаграмі. Тобто ми викладаємо, там потрібно тим-тим-тим, бах, закрили. Все, записали скрін, що ми там розбили угу. банк і відправили. Потім це 5 днів. Зараз, ну, останній збір, який робили, там навіть не ми, а я сказав нашому товаришу військовому, ти військовий, роби банку, і ми будемо її форсити, пушити. Щоб люди угу. напряму, тобто, бачили, для кого там. І він відкрив сторінку, він показав, як розмолотили їх автівку евакуаційну L200. Потім він показав, що їм надали після того, як там дали їм буханку, яка застрягла, ну ти, мабуть, бачив. Я там, бачив. Тупо застрягла з 300-м, людина лежить, а машина тупо не їде. В мене тупо сльози катилися, він каже, спочатку він каже, нам надали автівку, все добре, поки ми будемо збирати, ми будемо евакувати людей на цій буханці. Потім він присилає через день відео, там, де я це все зафарбував, але тупо, ну, поранений у крові лежить чоловік, і просто він каже, у нас машина не їде. І ми збирали на цей, мабуть, днів 10. Мабуть, це ще нормально, насправді. Яка сума була? 250 тисяч. Це ще нормально, ви закрили за 10 днів, в принципі, нормально. Одеса.
є, коротше, два міста. Це, ну, навіть не місто, два регіони. Це от Одеса, як окремо, знаєш, типу південь, і є ще Західна Україна. От, де можна відкупитись і виїхати. Так от питання, скільки в Одесі коштує виїхати за кордон чоловіку? Я можу тобі сказати, що, ну, так, це є. Ну, у вас просто немає кордону, а може є, з Білорусі є ж, да, Київська область, але вам туди виїжджати так собі. А в Одесі є така опція, це Молдавія, Румунія. Я можу тобі сказати, що якось ми сиділи, і я чув таку історію, що там 30 тисяч доларів на початку війни хтось там, ну, це поняв. Це історія. Це історія. Я не знаю особисто ось міф людину, якийсь, так, може що бути. Ось, так, ось людина дала 30 тисяч доларів, ми сиділи, і в мене є друзі, ДПСушники, які, і котрим ми допомагаємо, і про котрих там я тобі розповідав, от, і вони просто заїхали до нас, і я там щось кажу, ось бачили, там машини вивозять автовозами, щось, він каже, так, ми знаємо, що там 30 тисяч доларів дали за хлопця, щоб він виїхав. Я кажу, коли? Вони кажуть, 25 лютого. Я кажу, ну, типу, у страха очі великі, і 25 лютого, може, це і було ще. Але, від нуля до, мабуть, 7-8 тисяч. Тому що в нас є люди, які перепливають. В сенсі? В прямому сенсі. Тупо беруть речі, одягаються, через якісь там річки перепливають до Молдавії, виходять тупо з файліком, ну там, де речі, документи, там якась там штука запакована, щоб воно не намокло. І, типу, все, я біженець, дайте мені прихисток. Я, типу, ми знаємо, ну, я, в мене, у моєму колі друзів, не то, що там виправдовую, в мене нема таких, які перепливали. Але у моїх друзів є друзі, котрі таким чином, і я такий думаю, ну що в тебе, чоловіче, в голові, що ти, плив кудись вночі, ну я кажу, ну це наскільки там потрібно бажати з'їбатися, щоб, я нікого не осуджую. А від чого з'їбатися, чуєш, від чого вони тікають? Я не знаю. Я, ну, може, я дійсно знаю одну людину, я не буду називати його ім'я, котрому я дійсно ми кажу на камеру. Ми тут посилання залишимо на цю людину в Інстаграм. Я дійсно кажу, я казав йому, тобі потрібно їхати, от я тобі кажу, я казав, тобі потрібно їхати. Я залишився у нього вдома, і Одесу норм накривала, ну там стріляли і там роз'їбали нормально. І я бачив, що творилось з цією людиною, я бачив його дівчину, котра, ну, я розумію, що я залишився один раз, а вона живе з ним, і з ним таке відбувається кожного разу, коли там накривали, ну, там тупо людина в панічних припадках, вон, отак от дихає, я кажу, чувак, все норм, ми виживемо, все норм, ну, тупо там кришка свістанула так, що я кажу, йому потрібно щось робити. Ну, по типу, я з ним розмовляв, я кажу, може ти там поїдеш десь поспокійніше ще, потім по танковому в Львові прилетіли, він каже, нема де. А ти поняв, ну, коли це проходило, ну, тривога, він, ну, все норм, типу. А я бачу, що тупо людина тупо тухне, ну, от тупо йому піздець. Я кажу, давай, коротше, в нього, хочете вірте, хочете ні. В нього дійсно були проблеми зі здоров'ям, котрі дозволяли йому поїхати. Ні. Я кажу, чувак, просто ну, тупо ти вже не спроможний нормально тут бути, ну, якось допомагати. Ти не життєдіяльна людина. От тупо ще трохи, і ти зійдеш з розуму, і ти поїдеш на дурку, я буду до тебе приходити і казати, ну, таке життя бентежне, все. І ти будеш сидіти, сіпатися. Ну, це одна людина. Тобто, я можу сказати про все моє коло, де я можу сказати, що це дійсно було для нього краще. Наскільки я знаю, ця людина тобі допомагала фінансово, якщо я правильно думаю, чи ні? Так. І допомагає. Зараз він в Україні. Угу. Добре, а наскільки оцей, типу, бум виїздів, відкупів від військкоматів зараз знизився або навпаки, типу, вийшов на новий рівень? Я можу сказати, що дуже багато людей, ну це я без імен, без прізвищ,
котрі, ну це дійсно смішно. Ти по типу дивишся, людини не було, не було, не було, не було. Тут о, здоров, здоров, і він є. Та ти, ну, у нас є таке, типу, жарт, типу, паспорт покажи. Ну, типу, виїжджав. Ну, а де ти був? Та там, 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 там. Я кажу, все зрозуміло. Ну, у нас немає такого, що по типу допрос, що ти робив там, чи не робив. І так всі все знають про того чи про іншого, там, хто виїжджав, хто не виїжджав. Ну, по типу, його нема, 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 а потім він хоп. Оп. А я ж тут, я ж тут, я ж був тут. Ти, а де? Та я тобі рукою махав, ти мене просто не бачив, проїхав, а я там стояв, тобі там два місяці тому махав рукою. Бума, я не бачу такого бума. Так, спочатку, ну я можу сказати, спочатку там перші місяці взагалі не було того, що я там обзванював своїх друзів і кінтів, алло, ти де, алло, ти де, але мені було тупо пофіг. Я знав, що моя родина, дружина, вони з донькою поїхали, в мене розв'язані руки, і я займаюся, в мене, ну як у тебе сьогодні, ти кажеш, не було часу поїсти. Не було часу ні на що. Ну тупо ти от постійно в телефоні, постійно там хлопці щось роблять, то збираємо, туди їдемо, там військові, то те. І мені дійсно було понятно, типу, поїхав і поїхав. Ну, типу, поставили галочку. А у тебе не було такого приколу, коли були комендантські години, там спочатку до 6, ну я не знаю, як в Одесі, я закив, знаю, там до 6, до 7, до 8, і ти кожен раз радів, що, типу, у нас ще плюс так, 2 години, так, які можна щось так зробити. І ти все одно, от коли було до 6, ти там до без 15:06, ти щось робиш, а потім швидко-швидко. Але завдяки тому, що місто було пусте, і типу на блокпостах уже були знайомі обличчя, ти там тільки під'їжджаєш, так, та їй, давай, типу, знаєш. Всю Одесу ми проїжджали за 15 хвилин. Тупо пролітали. От коли перші 3 місяці мені казали, я там на посілку Котовського, це один край Одеси, мені кажуть, ми там в центрі можемо там віддати то-то, я кажу, 15 хвилин. І тупо приїхав. Потім щось на Таїрова, туди. Ну, другий кінець. 15 хвилин, нема, не було ні машин, не було поліції, яка там патрулює вулиці. Ну тупо, от перший місяць, це взагалі була анархія, я їздив там, де все життя було односторонній рух, і я такий, може, завтра помремо. І я тупо їду там, де я такий, я по цій вулиці тупо знімаю відео друзям, кажу, хтось такий. Вони кажуть, ти дебіл. Я кажу, ну, дивись, я проїхав там, зекономив час, тому що там у нас були деякі вулиці. Перекриті. Там, де військові частини, об'єкти. Можна було там проїжджати, але там односторонні рухи. І нікого не було, тобі на зустріч нікого не було. І про те, що ти кажеш, що ти робив там ще годину більше. В мене у житті така штука, я більше всього в житті боюся пустих домів, пустих квартир. Бо, типу, ти приходиш, а там тупо нікого немає. Типу, ні родичів, ні, ну, тварин в мене взагалі немає. І я дійсно, коли приходив додому, і в мене був ще якийсь вільний час, ну, я тупо починав сходити з розуму. Тому що ти телефонуєш там, бачиш свою доньку, бачиш, стає хі**о. Не бачиш, не телефонуєш, теж хі**о. Ти тупо не розумієш, що тобі робити. Я для себе винайшов, що мені тупо потрібно так за**ятися за день, що просто прийти. От я просто да, от приходжу, да. От тупо, вибач мене, сонце, тупо отак от лягаю, от просто лягаю. В чому є? І отак от, і до ранку. І там десь у 7, у 8, у 9, в залежності від того, що робити там, знімаю з себе все, іду в душ, хопа, і знову. І знову, і знов, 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 знов. І ти ось так себе заганяєш для того, щоб в тебе немає часу міркувати там, я страждаю, я не страждаю, мені сумно, мені... Та ні, це... Хлопчик, є люди, яким зараз не те, що сумно, а для них твоє життя це тупо там, я не знаю, там... Парадайз. Мене рятувало те, що я багато часу, перші 2-3 місяці, я не жив вдома, тому що для мене було тупо, от я приходив, відкривав там, брав речі, а там нікого, і в мене ця картинка, як я відправляю дружину, доньку, і кажу, що побачимось, коли побачимось. Ну, я тупо не знав, тому що у нас в Одесі, ну, у нас кожен день з 24 лютого 22 року по літо 22 року десант. Десант. Він висадився там, він висадився там, там постріли, там ще. І кожен день, ну, спочатку місяць, це взагалі була параноя у суспільства, що нас вже атакували, вони вже заходять, там якісь пабліки, хірябліки, все, вони заходять з того боку, вони будуть там, якісь катери, ми бачимо кораблі. Я
Кажу, все. У нас, коротше, така історія теж була в Києві, і знайомі наші військові теж там ходили, так, пацани, якщо що, там, от готуються, скоро буде десант, скоро ми такі, да, там, іще така загроза, іще така. Потім проходить якийсь час, ти бачиш, що ніхі немає, вони такі приходять, такі, де десант? Ну, типа, нема. Я кажу, і вже там ще якийсь час, знаєш, така тема, коли білоруси казали, що ще раз, типа, піду з Білорусі, так, ну що, підуть? Да. Підуть? Хуй знає. Підуть? Та, блядь, ні, і ти знаєш, ні, батьки. У нас тупо суспільство, ну дійсно, і ти пам'ятаєш, що я не знаю, як у вас в Києві, метки. Да. Я тобі більше скажу, ми з Сабіром колись на старій базі на нашій, який ти був в Коцюбинському, ми знайшли якусь схожу хіню на метку. Це був, мабуть, березень, квітень, місяць, початок. І я такий, блядь. Воно. Воно. І ти відчуваєш, що я знайшов. Я такий дзвоню, у нас там ТРОшники були, кажу, слухай, пацан, тут хуйня якась. Вони такі, що за хуйня, метка. Вони такі, блядь. Я кажу, блядь. Замальовуй. І ми, короче, з Сабіром їздили по базі, балоном замальовували. І я такий, блядь, що ділять? Вони, ну, типа, все, навірно. Я такий, окей. Проходить тиждень, і в пабліку є такий паблік, ми запікуємо, називається, піски. Ну, це дуже там щось півтора чи два мільйони підписників. Типа, як у нас Лечена, Батруха. Вони роблять калаш, а хуйно красиво, я тобі покажу, я його зберіг. Коротше, там CMS рейс, база найомників. Ти що, та я ж це. І тупо геолокація, координати. Я такий, блять. І я беру ці координати, чувак, я вставляю Google Maps, і ці координати тупо на нашу будуть. Так. І я такий до Сибіра кажу, блять, нам пі. Так, він каже, нам я ж це бачив, я кажу, я тоді вас репостив і кажу, це краще визнання вашої праці, що якщо про вас вже пі***е кажуть, то ви точно щось робите, те, що потрібно нашій державі. Слухай, таке питання, підрив Каховської ГЕС, як відреагували одесити, тому що було багато фото-відеоматеріалів у телеграм-групах, що там, знаєш, пливе якийсь там холодильник або умивальник, і люди собі спокійно там гуляють по набережні, плавають. Це дійсно така історія, типу, байдужості було? Так. Так, це для мене. Мене горіла дупа так, що, ну, дійсно було люди, які поїхали там допомагати. Тобто, ну, в мене так склалося, що зараз моє коло друзів, товаришів, вони задіяні. Тобто, якщо я заходжу у свою ленту Instagram, я бачу людей, які задіяні. Тому що ті, хто... Ти відписався. Да, мені вони так. Тупо, мене не цікавить, хто там десь у клубі чи ще десь на морі відпочиває. Тобто, я дивлюся з точки зору свого кола спілкування. Але коли ми заходимо до телеграм-каналів, і там сьогодні Одеса гуляє, або ще щось, і дійсно, стоять люди там в плавках, в шортах, і тупо будинок. Ну от, дійсно, будинок приплив з дахом повністю. Я сиджу і гадаю, який п***ть. Ну чиєсь життя, от зараз цей будинок, воно тупо приплило до берегу. Ну і тупо люди стоять, типу, Боже, який кошмар. Ну, і нашим людям казали, що ще невідомо, потрібно там, можна купатися, не можна купатися. Дійсно, є відео там, де мами з дітками купаються у морі. І я сижу і думаю, гадаю, ну тобі сказати, ну наскільки ти моріман, що тобі потрібно після такої трагедії, після такої піти на море за 2-3 дні. Ну дійсно, ну це вже ненормально. І я не можу сказати, що там всі такі, але цього досить було. Досить було для того, щоб це визвало суспільний резонанс, що люди почали казати, що б***ь, не приколі. Ну, по типу, прийди до тями. Це дійсно форсилося там в Одесі і казали, що б***ь, ну, там навіть меми були, що там з цим пов'язано. І для мене це теж був певний, ну, такий момент, як я казав, що по типу, Одесу підставляють. Може, це були приїжджі? Тобто я дуже люблю, кохаю своє місто, і я можу сказати, я сподіваюся, що це були люди, котрі приїхали на відпочинок, і в них горіли путівки, і вони от пофіг як, але я окунуся буду у цьому, да, буду один раз окунуся у цьому морі. Всяку трахомідію там підчеплю, вмру, але так, окунуся. Я хочу сподіватися. Тобто я сподіваюся завжди на краще, і я не виправдовую, я просто накидаю версію, щоб люди
подивилися з іншого критичне мислення, що може це дійсно не були люди, які там одесити, а просто от вони приїхали відпочивати, такі, ну пойду хоч позасмагаю, ну приплило, ну я ж у цьому не винен, по типу, воно приплило, я ж про це, ну як можна сказати, я про це не знав, коли нам казали, що там до нас пливе, там тупо... А реально там до вас все, так? Да? Там дивани, холодильники, там тупо був острівець, я це дійсно бачив там на відео, приплив острівець, і з нього там випригла маленька косуля, чи якесь там, якась маленька тварина тупо вибігла на берег. Тупо вона там продрейфувала з Херсонського напрямку, приплила до Одеси, і там такий острівець, якісь там маленькі такі деревця, чи там якась трава, і тупо вибігає там, всі такі, дивись. І, ну, ти дивишся, ну, на це, ну, це такий був, тупо, ну, тупо жах. Ну, то, що там кацапське все припливало, це теж вистачало, там, каски, якісь там, форма, ще щось. І було таке, що і трупи припливали. Ну, по типу, я не можу сказати, там, хто це, ну, казали, що це цивільна людина була, і просто прибили, там, труп знайшли. Ого. Ну, я думаю, я гадаю, що багато чого ще й не розповідали, тому що це, ну, звісно, ну, це така дізмораль, ну, там, коли ти це бачиш, і в нас друзі, і ви туди їздили, і коли присилали фото, відео, я такий, тупо я два дні отак от, ну, тупо, отак на мене Буча, Марік, ГЕС, ну, тобто, і дуже-дуже сильно, коли у Запоріжжі ракети. От це було, коли ти тупо такий сидиш, типу, та все норм, ми кріпимось, а тут потім тебе бах, і ти такий... Та, я тобі скажу, знаєш, є завжди така історія, от я себе намагаюся заспокоювати, що от, так, зараз тяжкі часи, але вони стабільно тяжкі, знаєш. І в якийсь момент, коли ти себе вже налаштував морально і психологічно на це, просто, знаєш, підривається ГЕС, загроза там підриву ЗАЕС, там в Дніпрі вдарили, в Кременчузі вдарили, і ти розумієш, що от якщо твоя там планка була максимально фігова, знаєш, типу рівень оцей, але кожного разу вона має властиві, о, щось таке вони роблять, так, вороги, і кожен раз вони цю планку, типу, підіймають, ти такий, ну, блін, ну це ж просто, ну, п***ц, ну, камон, що, знаєш, ти себе заспокоїш, ну, гірше вже не буде. Ось. А воно, сука, кожного разу стає гірше, гірше і гірше. Просто ми як цивільні люди, тобто я можу сказати, наприклад, коли пішла істерія з... Ну, ми не можемо називатися цивільними людьми, тому що ми постійно в взаємодії з військовими, і ми ж... Я це називаю дотичні до війни люди. Так, ось щось посередині. І по типу, коли почалася ця істерія, типу, все, там, всі ці побігли купувати ці йодид калію, потрібно пити. А в мене жінка каже, блядь, всім друзям подзвонила, каже, блядь, не ссать, якщо ви вип'єте і не буде, вам тупо буде пізда. Да. Не потрібно. Не робіть цього, не сприймайте це як там єдиний шанс вижити, випити цю таблетку, тому що там певні там дії потрібно знати, що робити, і не просто випити там, а там дозировки ще. І я телефоную друзям, які на Запорізькому напрямку, і тупо, ну, кажу, алло, здорово, говорю, що вам там, наче штаба вже ядід калія видав? Він каже, що? Я кажу, ну, значить, ще живемо. Він каже, а що це таке? Я кажу, ну, там, типу, і він каже, слухай, нам так взірветься, не взірветься. В нас кожен день вистачає, що робити, цього. І нам прилітає так, і ми там... Так, що там взірветься, він каже, це, ну, це не образило мене, він каже, це у вас цивільних є час там сидіти, дивитися, МАГАТЕ, не МАГАТЕ, дахи, не дахи, він каже, в нас інший напрямок, вони кажуть, ну буде, буде, тобто там повністю свідомість того, що ти кажеш, планка, тобто там, мабуть, у хлопців, я не знаю, де планка, тобто вони навіть скажуть, ну ядерка, ну, все, ну. Це у мене товариш, Саня Блек теж писав це, коли почали сильно пушити новини за цю ярмарку, він мені пише, типу, що будемо робити? Я кажу, ні. Він каже, в смислі? Я кажу, Саня, ну, ні, ти можеш щось змінити? О. Ні. Кажу, я теж не можу. Працюємо? О. Він такий, працюємо. Я кажу, теж саме писав, мені теж друзі писали, а що ти будеш робити? Я кажу, те саме, що... От якщо нам скажуть, що не виходити там тиждень на вулицю, я скажу, ну я не дебіл, я не буду грати в героя, котрий... Да. Ні, я понесу 5 там розгрузок на пошту. Я кажу, та пошта не буде працювати. Я кажу, посидимо дома,
вдома, нам скажуть, що можна робити, що не можна робити, і будемо відштовхуватися від обставин, котрі нас оточують. А не просто так, я зараз себе налаштую, ми будемо робити то-то-то, а потім такі, типу, не, нічого не вийшло. Навіщо? І ми не можемо вплинути на ці чи інші речі. Ми можемо тільки робити те, що ми маємо робити. Тобто допомагати нашим військовим. І, ну, дійсно, якщо там мене, то я гадаю, що там буде гірше, ніж, наприклад, в Києві, 100%. В Одесі, так. Там ще десь. І я завжди казав, що у нас є карт-бланш, нам надають карт-бланш в умовно безпечних місцях робити те, що ми можемо робити. Бо, типу, не просто сидіти, трястись, все пропало. Та ні, чувак, ну в тебе є час, в тебе є можливість, ну, допомагати. Ну, коротше. А ти взагалі даєш собі відпочити? Ну, от є якесь залізне правило, знаєш, от я переходжу поріг своєї квартири, будинку і ні, все. Ні, ні. Є, в мене друзі, з котрими я сперечався, в мене хлопці казали, типу, я не можу сказати, що ми там благодійний фонд якийсь величезний, але, ну, ти знаєш, що у нормального помічника завжди немає грошей і завжди є що робити. По типу, щоб я прийшов додому і сказав такий, типу, все, я можу собі дозволити там відключити телефон, ось зараз ми, наприклад, сидимо, ну ось це, от воно несеться, ну, по типу. І я такий, типу, все, 12 годин ночі, я, типу, відпочиваю. Ні, ніхуя. Ну, золотого правила, там, як відпочити, я не маю. А як дружина зараз до цього ставиться? Ну, тяжко. Вона ставиться, перш за все, з розумінням. Вона знає мене, вона знає, що якщо я щось роблю, я намагаюся максимально сконцентруватися. Ну, по типу, зробити максимально це добре. От, типу, робиш, якщо робиш, роби це добре. І вона розуміє це. Потрібно якось, ну, це теж зараз в мене підгорить, відключатися. А як ти відключишся? Ну, по типу, поняв там, відключитися від того, що у нас війна, Алло, пацани, да, пауза. Да, хлопці, не стріляйте там. І, а що там, у вас щось згоріло? Нехай ще тліє, а ми потім з вами порозмовляємо. Я не можу. Переживай, переживеш. Ну, маєш, ну, я не можу так. Ну, по типу, є люди, котрі кажуть, треба відволікатися. Ну, як відволікатися? Ну, я не знаю, в тебе відрізана нога, вона тупо йде кровотеча. Та відволіктись треба там. Воно, та ні, хлопче, шукай турникет, шукай, як тебе спасти. От у мене таке враження, не враження, а відчуття, що зараз у нас те йдеться. Відволікатися? Можна загратись, насправді. Ну так, відволікайся, але я не знаю, постійно з основною думкою, що ти це робиш, от про клуби. Головна мета твого відволікання – це те, що ти повернешся з новими силами і будеш їбати ще краще. По типу, не так, що я роблю це для того, щоб мав право відволіктися. І по типу, я ось зробив, а тепер я про все забув, і все, і тепер я можу тусити. Ні, ти потусив, але потім пам'ятаєш, що тобі туди повертатися. І ти, це не так, що, ой, там, треба ретріт, детокс, там, місяць чи ще щось. Ні. Я гадаю, що там 3-4 дні. Ну, ніфіга себе, де ти стільки часу знаходиш? Та я не робив цього ще. Мені друг, от, наприклад, ми вчора сиділи, і хлопець каже, я пішов в гори походити. Я сижу, і він військовий, так? Yeah. Я такий, сука, я теж хочу в гори піти походити. І я такий сижу і думаю, ну він може, а я ні. Ну, по типу, і от це синдром вижившого. От тобі, типу, краще, і ти себе морально починаєш, по типу, гнобити, що ти це не можеш зробити. Ну, по типу, тому що. І інколи мені там друзі кажуть, що та ні, потрібно. Вже типу, потрібно там з'їздити кудись чи ще щось. Я кажу, ну, таке. Друзі, також ми просимо підписатись на наш YouTube-канал, щоб якомога більше людей бачили наше відео. І ще маленьке прохання. Якщо у вас є 50 центів, 1 долар, 5 доларів, також оформити підписку на наш Patreon, Buy Me Coffee і на спонсорство YouTube-каналу, щоб у нас була змога якомога більше гостей до нас. Ха-ха-ха.
сприйняттям, наприклад, там борщ в котілці. Я такий спочатку, типу, що вони кажуть, а у нас вон там один носив борщ в котілці, борщ. Я такий, а вони ржуть. Я кажу, що це, що за прикол, борщ в котілці. Вони кажуть, та ми його послали там на піску позицію, кажемо, якщо там якісь каски, хуски, трофеї. Я говорю, і що? Ну він приніс борщ в котілці. Я кажу, а що це? Він каже, ну тупой. Я такий, я кажу, да, приніс борщ в котілки. Я кажу, і що? Він каже, нічого, ми йому кажемо, іди, якщо хочеш, відмивай і залишай собі, нам ця хуйня не потрібна.